Вітаю вас! Давайте з вами поговоримо, чому нема масового виробництва українських дронів і українських ракет, щоб ми могли завдати нищівної поразки по території Російської Федерації. Чому? Розмов вже було стільки, вже більше року війни. Де ж воно все ділось? Зрада? Зараз вам розповім. Причому розповім, ну як би сказати, реальну ситуацію, ви зрозумієте, чому, де зрада, де корупція, де недолуге керівництво. Тому що, я так розумію, більша частина моїх глядачів, ну, далеко від цього всього, вони чують. Причому багато читають зараз дурні, яку пишуть журналісти або експерти про зраду, не зраду, а правду не говорять. Я вам хочу розказати правду, дійсно реалістичну правду, от як працює державне підприємство. Чому не зробили дронів? Хто винний? Як винний? Де тут корупція, а де тут зрада? О, це важливо. І я так думаю, ви тоді дійсно багато чого зрозумієте, як взагалі працює, ну, скажімо, військово, і тоді буде зрозуміло, а коли будуть ці дрони, коли будуть ці ракети, як будуть, і що треба зробити, щоб вони були. О, бачите? Значить так, давайте. Так як це в нас відео ексклюзивне, цікаве, корисне, да ще й і майже таємниче, тільки для спонсорів. Виключно. Зробив для спонсорів, там є шмоточка спонсорства. Дешевше не буває. Тобто для всіх. Ну, воно хоча і економічне, але економічно, політичне, таке якось, знаєте, цікаве. Тому, будь ласка, ставайте спонсором, подивитися це відео і інше ексклюзивне цікаве відео. Нагадую, там є ще такий пакет клуб економічної мудрості, це для чиста економіка. Ні, це відео зараз, це така економіка з політики. Але практично, ви дійсно багато чого знаєте, я думаю, ви дуже здивуєтесь, як узнаєте, як працюють українські військові підприємства. Це цікаво. А я знаю, не дивлюсь. Так що, ставайте спонсором, ну і подивитесь повністю відео, тому що, як самі розумієте, зараз припиниться і будуть тільки для спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будьте дивитись. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.